вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Майже 3000 жителів Тернопільщини за тиждень захворіли на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. У Тернополі провели повторний конкурс на право здійснювати пасажирські перевезення в області. На Тернопільщині через зловживання службовців школа залишилась з неперекритим дахом. У Тернополі провели повторний конкурс на право здійснювати пасажирські перевезення в області. Ініціювали ще одне голосування тернопільські активісти-бійці АТО. Мовляв, до цього відбір проводили за закритими дверима із багатьма порушеннями. Детальніше дивіться у сюжеті Марта Журавель. Про те, що одного із перевізників області незаконно відібрали у конкурсі, повідомили громадських активістів із спілки АТО у Тернополі. Мовляв, перевізник порушив умови конкурсу, зокрема, надав недостовірну інформацію, через що його мали б виключити із відбору. Члени організації наполягли на проведенні повторного, прозорого голосування. До нас звернулися з перевізники, тому що на їхні заяви не реагують. В нього, виходить, водій і перевізник були в одному лиці. Він подав інформацію, що вони... Тобто водій один і механік один. Тобто бали йому нарахували окремо, так як по механіку, а не так, його мали зняти, бо це вже недостовірна інформація. Цього разу відкритий конкурс провели на 28 маршрутів, які курсуватимуть територію Тернопільської області. Із перевізниками, які займуть перше місце, облдержадміністрація заключить договір. Розглядається на кількість балів, які кожен з перевізників набрав. І також розглядається, які у них транспортні засоби, чи вони пройшли технічний огляд, чи вони ліцензовані. От в такому плані це по кожному маршруту зараз окремо розглядає комісія. Окрім проведення прозорого конкурсу, атовці прийшли нагадати перевізникам області про безоплатний пільговий проїзд для учасників бойових дій. Чоловіки скаржаться, бувають випадки, коли водії не погоджуються безкоштовно перевозити бійців АТО. Цим людям потрібно почитати закон України про статус ветеранів війни учасників бойових дій, де чітко вказано, що не обмежені кількості учасники бойових дій мають право на пільгові перевезення, тобто безкоштовно. Власне, перевізники тут до них немає прямої претензії. Є претензії до самої влади. Чому? Тому що вони десь от в такій мірі не допрацювали, і ми самі атовці, і самі перевізники мусимо шукати цей консенсус без втручання влади. Так не має бути. Покривати витрати за проїзд пільговиків повинна місцева влада, кажуть в облдержадміністрації. Тому, щоб не було прикрих ситуацій, органи місцевого самоврядування мають передбачити бюджетні кошти на проїзд пільговиків. Більшість перевізників, до яких ми підійшли, спілкуватися відмовляються. Декотрі запевняють, у них проблем із безоплатним проїздом учасників АТО немає. Я не хочу нічого говорити. Ні, не так. Подивіться, спостерігаючи. Виставилися зараз на Тернопіль почаю. У нас працівники проінструктовані, учасники бойових дій возять безкоштовно в необмеженій кількості. Із перевізниками, які зайняли перше місце у конкурсі на право здійснювати пасажирські перевезення в області, заключать договори терміном на 5 років. Марта Журавель, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. За тиждень на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині захворіло майже 3 тисячі людей. Це на 1000 більше, ніж за попередніх 7 днів. Ситуація відповідає середньому показнику для цієї пори року. Епідпорогові значення не перевищені. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Пані Мар'яна каже, що її 5-річний син Артем нещодавно хворів грипом. Перехворіли майже 2 тижні, вже здорові. Кашель, нежить, температура, звичайно, все. Зростає кількість хворих серед дітей шкільного віку. В Тернополі призупинили навчання в 2 класах. По результатах моніторингу захворюваності на ГРВІ і грип, які проводяться щотижнево, згідно державної програми по нагляду за інфекційними захворюваннями, треба сказати, що показник на сьогоднішній день склав 576 на 10 тисяч населення. Це складає приблизно 84,5 до порогового показника епідемії. За останній тиждень на Тернопільщині кількість хворих зросла майже на 33%. Госпіталізували 157 осіб.
В принципі, ми вже наближаємося до 3000 випадків. Це особи, які звернулися за медичною допомогою з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Відповідно, відмічається і зростання захворюваності серед дитячого населення. Воно зросло на 45,9%. І також є ріст серед школярів, це на 49%. Уже на минулому тижні у нас були призупинено навчання і в Ланівецькому районі, це загальноосвітня школа села Верещики. Лікарі радять завчасно звернутися за професійною допомогою, а не займатися самолікуванням. Богдан Буденчук, Андрій Прокоп'єв, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Посадовців Тернопільської державної архітектурної інспекції впіймали на хабарі. 800 американських доларів та 5 тисяч гривень, окрім офіційних платежів, ціна питання отримання будівельної ліцензії для одного із підприємців. Незаконну схему збагачення приватних структур та посадовців викрили співробітники управління захисту економіки Тернопільщини спільно з працівниками слідчого управління Нацполіції в області. Затримані на особу під час передачі грошових коштів. За вказані діяння передбачена відповідальність частиною 3 статтею 368 Кримінального кодексу України. На Тернопільщині через зловживання службовців школа залишилась із неперекритим дахом. Правоохоронці встановили, що представники будівельної фірми протягом вересня-грудня 2017 року розтратили кошти держбюджету, які виділили на проведення реконструкції будівлі школи в одному із сіл Бучацького району. За ці гроші до кінця грудня 2017 року мали перекрити частину даху навчального закладу, однак до сьогодні робіт не виконали. Збитки, завдані державі, становлять понад 300 тисяч гривень. Теребовлянська місцева прокуратура здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем щодо службових осіб підрядної будівельної організації». Про це повідомляють на сайті прокуратури Тернопільської області. Температура повітря на Тернопільщині піднімається вище нуля. На водоймах відлига і виходити на кригу стає все небезпечніше, кажуть рятувальники. Та незважаючи на це, декілька рибалок таки вийшли на кригу Тернопільського ставу. Наразі товщина льоду там сягає не більше 3 сантиметрів. А температура повітря впродовж дня коливається від 2 до 3 градусів тепла. Управління Держслужби України з надзвичайної ситуації у Тернопільській області звертається до мешканців краю з проханням не виходити на кригу під час відлиги. Температура повітря на дворі підвищується, крига на водоймах тане, це несе приховану загрозу для населення. Як свідчить статистика, жодна відлига не минає без наслідків. Так, з початку року на водоймах області вже загинуло 4 особи. Найчастіше ризикують потрапити в крижані обійми рибалки. Саме вони в полоні азарту часто нехтують правилами поведінки, виходять на тонкий лід. Вкотре нагадуємо, що безпечним вважається лід товщиною більше 7 см, який має зелений колір. Пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпеки може врятувати життя вам та людям, що знаходяться поруч з вами. Років тому з'явилася перша українська стаття у Вікіпедії. З нагоди цієї дати бібліотекарі Тернополя долучилися до Вікімарафону 2018. Протягом 2 годин учасники заходу писали статті в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Серед відвідувачів заходу бібліотекар Оксана Матрук. Завітала на Вікімарафон, щоб дізнатися, як правильно писати статті. Вже давно збирає матеріали про книгозбірню, який працює, і бажає їх опублікувати. Зацікавила мене дана тема, Вікімарафон, який проходив в бібліотеці. Зокрема, є сторінка нашої бібліотеки, яку варто вже би доповнити і фотографіями, і деяким змістом. Ну, хотіла би я створити свою статтю, але потрібні певні навички. Публіковий запис в мене вже є. Ну, надіюся, що все в процесі. З часом я піднайду собі відповідну тематику і буду наповнювати Вікіпедію.
На зустрічі розповіли загальні принципи і правила у Вікіпедії. Бібліотекарі поспілкувалися з досвідченими вікіпедистами та навчилися редагувати електронну енциклопедію. Ми організували вікімарафон для того, щоб наші працівники залучились до написання статей до Вікіпедії, щоб стали в майбутньому редакторами і патрульними Вікіпедії українською мовою. Майстер-клас написання статей до Вікіпедії провела модератор Галина Онисько. Каже, дописувати та публікувати свої статті може кожна людина, головне – мати бажання. Бібліотекарі – це той фах, це та спеціальність, яка люди, які мають навички роботи з інформацією і в паперовому вигляді, і в електронному, тому вони здатні створювати статті, і ми закликаємо їх до цього, до створення і до наповнення, до редагування статей в українській Вікіпедії. У рамках Вікі-марафону у різних куточках України відбулися місцеві зустрічі. Вони пройшли у Києві, Вінниці, Дніпрі, Житомирі, Івано-Франківську та інших містах. Найактивніші учасники акції отримали пам'ятні сувеніри. Богдан Буденчук, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Домедична допомога, лекції, походи в гори і сплави річками. У Тернополі третій рік поспіль працює безкоштовна школа інструкторів активного туризму. Долучитися до неї можуть всі, хто любить енергійний відпочинок і яскраві враження. Як це бути туристом, дізнавалася Богдана Сарабун. Олександр Рибаков займається туризмом понад 16 років. За цей час безліч разів бував у походах, спали у експедиціях, кількатижневих велосипедних поїздках, сплавлявся річками. Чоловік з посмішкою згадує свій перший похід у гори без належного спорядження і каже, для того, щоб бути активним туристом, потрібне лише бажання. Ми коли починали ходити, це на початку 2000-х, кінці 90-х, за таких обставин зараз вже в такому спорядженні зараз ніхто в походи не ходить. Я пам'ятаю, я коли зимою ходив в валінках в походи, там перші рази на скелях я лазив в калошах, і це було дуже круто, я багато дуже налазив в калошах, таких звичайних калошах, які зараз там на базарі продаються. Там гідрокостюми, перші роки ми плавали по гірських річках весною, коли там перевертались в холодну воду, окуналися без гідрокостюмів, просто так шерстяні якісь речі там вдягали, там берці, там зовсім так було, як це сказати, більш екстремально, ніж зараз. А зараз ти можеш на секонд-хенді, в магазині знайомих позичити крутий гідрокостюм і не відчувати ніякого дискомфорту. Тобто спорядження немає ніякого значення, просто якщо ти відчуваєш, що тобі це цікаво, ти йдеш. Аби залучити до рухливого відпочинку більше людей, третій рік поспіль на базі Тернопільського турклубу діє безкоштовна школа інструкторів активного туризму. Долучитися до неї можуть всі охочі, попередній досвід не обов'язковий. Тут навчать, що потрібно брати з собою у похід, яке спорядження допоможе зручно почуватися і як поводитися в екстремальних ситуаціях. Заняття відбувається раз на тиждень в такому лекційному форматі, лекція, тренінги. Орієнтовно 2 години. Зазвичай це не після робочий час, орієнтовно 6 вечора. Будь-яка лекція, вона буде там з моментами набуття якихось практичних навичок. Також практичні заняття такого плану, як різні виїзди, семінари, не в Тернополі. Тобто у нас є база, є спелеохата в Млинках, де також можна відточити навички орієнтування в печері. Такого плану. Чи ось семінар з водного туризму на річці Чорний Черемош, де вже безпосередньо працюєш з веслом. Або такі легкі тренування у нас на озері. Ірина працює координатором у турклубі, долучилася до активного туризму 3 роки тому. Каже, школа буде цікавою для кожного, адже в учасників буде можливість відвідати печеру Млинки і пройти рафтинг-семінар на Черемоші. Це пізнавально, це захоплююче, це щось неординарне, ти не сидиш на місці, ти завжди рухаєшся і почуваєш себе людиною. Ми займаємося сплавами як рівнинними, так і гірськими річками, походи в гори, екскурсії в печери, також велотуризм. Ось так виглядає екіпірування туриста, який повністю готовий до сплаву по річці. Головне, не забудьте одіти гідрокостюм, чого я не зробила. Перше заняття школи інструкторів відбудеться 15 лютого за адресою вулиця Полковника Нечая, 4. Лекція триватиме 2 години. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.
Майже вже рік у Тернополі діє школа борщівської народної сорочки, у якій усіх охочих вчать вишивати. Заняття проходять в етноцентрі бібліотеки номер 4 для дорослих. На майстер-класі однієї із борщівських технік покутської мережки побувала Наталія Назар. Тернополянка Надія Лоцишин борщівську техніку опановувала самотужки. У етношколі довідалася чимало нового. У свою борщівську сорочку зашила як оберіг кілька ниток, які дістались їй від мами і бабусі. Цю сорочку я вишивала рік, на неї мені пішло 100 мотків ниток. Якщо порахувати, значить, нитка має 8 метрів, це так я приблизно рахувала, кілометр 200 нитки пішло сюди. Засновниці школи борщівської народної сорочки Майя Юркевич, Вікторія Кривоніс та Лариса Овчарук вирішили відродити автентичну українську вишивку у нашому місті. Жінки опановують різноманітні борщівські техніки, вдосконалюють вміння, обмінюються досвідом. За освітою Майя Юркевич – соціальний працівник. Проте працювала і викладачем, і журналістом, і в сфері маркетингу. Незмінним залишалося одне – прийшовши додому з роботи, традиційно бралася за голку і полотно. Серед її робіт і вишивані картини, і ікони, і роботи з бісеру, і навіть вишиті туфлі. 2 роки тому я купила книгу «Борщівська народна сорочка» Олексія та Людмили Покусінських. Саме завдяки цій книзі, вона є базою для того, аби опановувати борщівську вишивку. Я зрозуміла, що хрестик мене вже, тобто це вже дуже банально, і я хочу чогось нового. Тоді я вирішила опановувати борщівську вишивку і різні техніки. Мисткиня Вікторія Кривоніс вишиває 17 років. 2 роки тому, після відвідин фестивалю у Чорткові, зрозуміла, що вишивка – дуже актуальне мистецтво. На заняття приходять і молоді дівчата, і жінки старшого віку, і чоловіки. Майстринь часто запрошують проводити майстер-класи у Києві та Львові. А на заняттях у Тернополі публіка з'їжджається з багатьох сусідніх міст. З'їздивши до Борщева, я просто побачила, що верхоплут борщівський, по суті, це то саме, що по всій Україні. Там свої нюанси, звичайно, відносно ниточок є, а всі інші шви, вони просто повторюють такі, як і по всій Україні. Для Олександри Луканюк техніка борщівської вишиванки є навіть простішою, ніж вишивка хрестиком. Складність хіба в тому, що працювати треба шерстяними нитками, а тому помилок на полотні робити не варто. Сьогодні ця мережка, яку ми вчимось вишивати, я її не вміла, але вона дуже гарно виходить, як в кольорі, так і тон в тон, бо я взяла білу ниточку, білою вишиваю. Ось, тому ще є чого вчитись і до чого рости. За час роботи школи жінки вишили 6 борщівських сорочок. Зараз майстрині готуються до всеукраїнського фестивалю, де зможуть представити свої роботи на початку весни. Наталія Назар, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. І на завершення про спорт. Перший етап всеукраїнського турніру із фехтування фінішував у Запоріжжі. На базі спорткомплексу схрестили шпаги 150 юних учасників із 8 регіонів України. Тернополяни також серед тих, хто змагався за перемоги. Олімпійський вид спорту фехтування молодша, як каже тренер Лариса Люльченко. 5 років тому почали активно популяризувати цей шляхетний вид серед дітлахів. У нас дуже хороша м'яка аеробна нагрузка повністю на весь організм. В нашому виді спорту практично присутствують, ну, як мінімум 5 або 6 видів спорту, тому що ми і сильні, ми ловкі, тобто ми вміємо дуже швидко думати, тобто переключати увагу – це один із важливих моментів нашого виду спорту. 11-річний фехтувальник із Тернополя Олександр Вінкевич у Запоріжжі вперше. За плечима участь у чемпіонатах України, де неодноразово завойовував нагороди різного ґатунку. Основна мета у спорті – потрапити до лав національної збірної, аби представляти державу на міжнародній арені. Готувався, як і всі, на тренуванні. Очікую, як умога більше перемог. Я ходив на багато гуртків, вибирав, які мені подобалися, ходив на плавання, танці. Найбільше сподобалось фехтування. Це, напевно, спорт, який мені найбільше подобається і найбільше мені виходить. Наступний етап змагань стартує 24 лютого у Києві. Під час кожного туру спортсменам необхідно завоювати якомога більше перемог.
аби потрапити до 16-ки найкращих, які у грудні зустрінуться на турнірі сильніших. На цьому у мене все. Всім бажаю вдалого вечора і гарного завершення цього дня, а головне – мирного і сонячного неба. До зустрічі!